Акція «Чисті береги» відбулася цими вихідними у Чернівецькій області. За ініціативи Чернівецького рибоохоронного патруля, мешканці Буковини прибирали береги річок своїх населених пунктів. Як це відбувалося в селі Берново Кельменецького району, знає наша знімальна група. Щорічно весною напередодні сезону масового відпочинку рибоохоронний патруль організовує акцію «Чисті береги». Щорічно управлінням Державного агентства рибного господарства у Чернівецькій області проводиться акція «Чистий берег», яка спрямована на дотримання санітарних норм для створення сприятливих умов і творення водних біоресурсів, тобто нересту. В селі Берново Кельменецького району на толоку біля Дністра вийшли майже всі мешканці населеного пункту. Дністер, щоб був чистий, другий у нас корови тут пасуть, щоб було чисте, щоб корова нічого не з'їла. Ну і щоб був порядок. Дуже багато. Хто смітить? Як хто смітить? А приїжджають сюди до нас багато. Ну а що? До акції «Чисті береги» долучилися і чернівецькі громадські активісти. То, що сьогодні відбулося, це... Як приклад, всім рибалкам, аматорам, відпочиваючим, надалі дуже велике прохання, якщо ви виїжджаєте відпочивати, рибалити, от, приберіть за собою, будь ласка. Акція «Чисті береги» також відбулася у Сокирянському та Кам'янець-Подільському районах. Тетяна Таран, Діана Чіхак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».